Для учнів Великораковецького ліцею створили ресурсний простір. Діти разом з учителем можуть завітати сюди на будь-якому уроці і в неформальній обстановці продовжити досліджувати світ. Наша ресурсна кімната створена у 2019 році. Допомогу нам у створенні цієї ресурсної кімнати надавав відділ освіти Іршавської райдержадміністрації в особі Яцканич Лізавети Михайлівної. Було придбано необхідний реманент для цієї кімнати. І з часом ця кімната поповнювалася все новими і новими матеріалами. І на даний час у нас є у ресурсній кімнаті, займається 16 учнів. Його мета – створити умови для розвитку особистості дитини, забезпечити її безпеку та захист від насильства, а також попередити можливі конфліктні ситуації в сім'ї та школі. Була потреба, щоб діти могли де усамітнитися, так як у них діагнозології різні бувають. Їм необхідно було десь надати можливість, щоб вони здобували корекційно-розвиткові розвивальні заняття, обов'язково це для них мусить бути. Ну і часто під час уроку діти, їм необхідна перерва. Заняття з дітьми проводять кваліфіковані фахівці-психологи. Для комфортного навчання у кімнаті спеціально оформлені окремі навчальні зони. Вона поділена на зони, є ігрова зона, є зона відпочинку, є корекційно-розвиткова зона, є побутова зона, що даває можливість дітям домувати соціалізацію, користуватися побутовими речами, орієнтуватися у навколишньому середовищі, у побуті. Корекційно-розвиткові заняття у нас проводять вчителі, спеціалісти, надають урок з розвитку мовлення, з корекції розвитку і з розвитку координації рухів. Ресурсний простір – це особлива кімната, де учні можуть отримати психологічну, соціальну та педагогічну підтримку. Послуги надаються безоплатно. Діти люблять іти в цю кімнату ресурсну, тут вони відпочивають, тут вони займаються. Тут з ним працюють, з учнями працюють вихователі, асистенти вчителя. Наразі у закладі навчаються 16 учнів із особливими освітніми потребами. У залежності від потреб і можливостей учнів у кімнаті є все, щоб поєднувати інклюзивну освіту та індивідуальне навчання.